la guerre, comme à la guerre, navini jak navini, tu strilaju ta ishe, ty prychodish u visni, sinjo oka jak vesna, na svitonku kraj vikna, napiši lista meni, na leleču mu krili. Посміхни ся мені у чарівному сні. Я тебе не знаю. Ми вже в Донецькій області, їдемо далі, і я, якщо чесно, трохи хвилююсь, бо в цих краях прожив свої перші 18 років життя. І, звичайно, мої крові навічно закарбувалися. І оця спека, і степові пахощі, і териконна радіація, і різнобарвна хімія димів, аварії в забої і гулянки на День шахтаря. Я не був тут 8 років, і це перший тактильний контакт на узбіччі з рослинами моєї землі. Запах полину не змінився, може став більше концентрованим. Мене попереджає, щоб я не фанатів і далі не йшов, бо можу потрапити під розтяжку. На це я мовчки матюкаюся і думаю, як помститися кремлівському фюреру і усім нашим колаборантам від Олександра Єфремова до вічно живої Наталі Королевської. Впевнений, що більшість українців думають про те ж саме, але, друзі, повірте мені, краще щось робити, ніж руйнувати себе емоціями, тому беремо себе в руки. Звичайно, що розтяжок тут ще нема, просто друзі мене так тренують остерігатися. Я не сперечаюся, тому на автозаправці під Покровськом мене, як слухняного хлопчика, відпускають до соняшників без супроводу. Ми вже майже 14 годин в дорозі, а наш Сергій виявляється ще довше – годин на 6-7. Бо до старту ударниці у нього була поїздка до волонтерів Білої церкви, до Тетяни Василенко, яка керує місцевим волонтерським об'єднанням. Пані Тетяна розповідала нам, що члени об'єднання майже не щодня, кожен у власний спосіб. Протягом багатьох років допомагають українському війську подолати російську агресію. Ці люди скромно називають себе небайдужими мешканцями міста Білої церкви та Білоцерківського району. Кожен наш бусик був вщент завантажений подарунками від цих небайдужих людей, і паливо в дорогу ми теж отримали від них. Тому подорож для Тетяни і Сергія почалася саме з Білої церкви, і благословив їх в дорогу отець Миколай, настоятель храму Покрова Божої Матері Православної Церкви України. Вчора виповнилося 6 років, як з Карлівки викорили бойовиків. Наші взяли піски і тим самим відрізали сепарські комунікації. Бойових відрапонули, бо без каналів постачання їм смерть. Поїзд двинулись до Пєса, до Донецького аеропорту, але сепари село не забували. Час від часу пригощали мінами. Карлівка з 2014 року для бойового волонтера Раїси Шматко мала особливе значення. Тут вона зустрічалася з бійцями з нульовки. Це блокпост останній, ми тут завжди зупинялися. Ага. Я звідсіля вже дзвонила в п'язки своїм командирам підрозділів, що я приїхала, тоді приїздили, забирали тут. Ага. В супроводі далі їхали. Зараз можна їхати без. Оцей магазинчик, ми тут грілися, бо я 31-го, коли зустрічали на Новий рік, 14 на 15-го, стояла тут годин 5. Рая жалем розповідає про добровольців з батальйону «Донбас», що вирішили звільнити Карлівку від бойовиків. Донбасят, так їх тут називають, було 25. Всі з групи «Діда», тут вони є на фото. Прибули 23 травня 2014 року на 5 машинах, але спрацювали агенти і хлопці напоролися на засідку. Це був їх перший бій і тримали вони його 4,5 години. Дехто вкрився в кафе, ресторані, який послі іронії долі називався «Дружба». На допомогу сепарам з Донецька прибула автоколона з кавказцями на бронетранспортерах. З російською зброєю, автоматами АК сотої серії, гранатами РГН і великокаліберними кулеметами «Утьос».
Який це був бій, можна уявити по цим руйнаціям, рваному залізу, гнутим рейкам, нечисленним слідам куль і осколків. Донбасята запросили підтримки. Про ситуацію в Карловці оперативно повідомила група інформаційного спротиву і оповістила усі силові структури. Але ніхто, ані силовики, ані керівництво АТО, ніякої допомоги групі «Діда» не надали. Чому? Невідомо дотепер. Можна лише здогадуватися. За свідченням Богдана Пташника, одного з виживших, їхній командир отримав по рації від бойовика слово офіцера з обіцянкою відправити до лікарні в Донецьк одного з поранених з позивним «Федір». Але бойовик не лише позбавив життя Федора, а ще й вирізав його серце. Таке коментувати тяжко. А якщо без емоцій, то все нормально. Суто по-кремлівськи. Так і мусило бути, бо як у горі, так і внизу. Це один почерк, один стиль. Кадебіський. Поза межами. Крім Федора загинули Дід, Рейдер, Рябий, Матвій. Вічна пам'ять. За свідченням Богдана Пташника, у бойовиків 200-х було 15. Якщо підсумувати всі поїздки, бойовий волонтер Раїса Шматко прожила безпосередньо в зоні бойових дій Луганської, Донецької областей 1 рік і 1 місяць. Рідкісна поїздка обходилася без стресу, тому лікар наразі порекомендував пані волонтерці перепочити. Чи можливо це? Передохнути. Но когда я слышу, что там творится, и вот знаешь, и вижу, что делается в Киеве, поверь мне, мне здесь легче морально. И вот ну, нас всех, это не только меня, это всех, кто был, нас тянет и тянет, понимаешь? И мы рвемся снова приехать, потому что ну, это уже никогда в жизни не забудешь. Это страшно. Скажи, будь ласка, а как бы это все закінчилося тут? Угу. Наприклад, да? Ну все, нам віддали. Ми забрали ці землі. Ти б заспокоїлась? Знаєш, я б, може, заспокоїлася, що не гинуть хлопці, але дуже велика, от про це ніхто не говорить, я часто кажу журналістам, ти знаєш, я дуже багато дітям допомагаю. Це саме тут я побачила дитину війни, розумієш, і після того я як мама, мені це боліло. І ніхто не говорить, а це діти, у нас ціле покоління дітей, які народилися під час війни, вони вже йдуть в школу, 7-й рік війни. І вони навіть не уявляють, як то жити без війни. Це дуже страшно. Це перше. Друге, ті діти, які постарші, і вони на собі відчули вибухи і таке інше. Знаєш, скільки я передаю пелюшок і всього? Не мочиться в постіль, коли, не дай Боже, гримить грім, вони ж під кроваті лізуть. Це дуже страшно. Цьому треба, влада повинна на це звертати увагу. Я завжди говорю, ми жінки, нас більше, особливо жінки мого віку, так, твого нашого віку, я розумію, які свою пенсію ми отримаємо. Яка вона там велика, мала, але ми її отримаємо. Угу. Не сидіти на лавці і плітки збирати, а допомагати. Ну, коли пенсіонер чимось займається і бачить, що це треба, що це приносить користь, робити добро набагато приємніше, ніж отримувати. І тоді старість за тобою просто не встигає. Ясно. Нема коли. Це був універсальний рецепт молодості від Раїси Шматко. Після спекотних донецьких степів ми опиняємося в оазисі і виявляємо, що його сади створені для творчості і розвитку будь-яких талантів. Українська душа тут розквітає, молодіє і добрішає. Коротше, тут наш рай. Тільки нікому не кажіть, бо почують орки і оголосять наш рай своїми скріпами. Це 57-ма бригада, це так. Дівчата отакі. От познайомилася, не уявляєте, слава Гуглу і Фейсбуку. Наташа мені написала в приваті про допомогу. Я, звичайно, почала розпитувати, хто де. Виясняю, що в Пісках. Думаю, ну ніфіга собі, рідні Піски. Починаю її балакати, вона каже, так це ж свої люди. Ну, коротше, отак от ми почали спілкуватись, так, Наталочка? Да. А Наталка тут не просто так, вона з сином тут. В неї син 57-й. Так, да, це така нашому рідному.
не витримала, зрадені, зенітки. Ясно, ясно. Вже 4 роки, я вже 3. Оля вже майже 5. Оля, 5 років? Так, да, 16-го року я тут неоднократно була в Пєсках, Невельське і от тут. Це, да. А Оля, звідки ви? Я з-під Кременчуга, Павлиш, родина Сухомлинського, видатного письменника і учителя. Я звідти. На ви звідки? Кіровоградська область, є така станція Долинська. Угу. От я оттудова. А що було лучше, понятно, ну, дендропарк Веселі Боковеньки. Оце моє рідне село Іванівка. Ясно. То привіт всім. Жінки то наше все. Я знаю. Сільодку йде. Ну, сільодку ніхто не буде відмовлятися від сільодки. Ні, їсти. Бачили? Виявляється, що тут в раю ангели з архангелами теж шанують оселедця, як і ми, смертні. Вони навіть самі навчилися їх готувати з замороженої риби. Я ж кажу, мають талант до всього. А до куховарства насамперед. Бо магазинів у раю нема, а до найближчого треба довго трудити ноги. До речі, це одна з причин, чому місцеві не хочуть тут жити. І оці будиночки, що відновлені з руїн чеськими чи то німецькими волонтерами, майже усі на цій вулиці не заселені. Про це нам по черзі розповідали наші нові знайомі. Пані Наталка і Оля з тих людей, які привносять на передову родинну атмосферу. З ними затишно, комфортно, особливо молодим, немов на канікулах у мами. І борщ за вуха не відтягнеш, куштували, знаємо. А втім, ослухатися Наталку з Олею якось лячно, як при матріархаті. Цікаво, що в них за коло обов'язків? Їсти готовим. О, повар у нас не тільки на дивізіоні, а так, якщо на позиції жінка потрапляється, то жінка готова. Ну і так бойове чергування несем. По 2 часа заступаємо. А ви медики? Ні, а, ви парамедики. Я связіст. А. По цьому я таблетку все одно вміємо дати. Да. Температуру зміряти можемо. Ну, да. Я в Полтавському училася. В 16-му году в Полтаві це на связі стая була учебки. Жінка універсальний солдат. Да. Гендерна політика в нас, ага, зараз. Да, нам да. Це є так. Універсальний так, що... солдат. Нам. Ясно. Вона вміє все. Должна. Должна. У нас так іначе не виходить. Ні, у вас нема виходу. Да, в нас просто. Це старший позиції, наша лейтенант Канайкін. Доброго дня. Коля, ти 14-го тут? Да. 14-го, так. Да. Да. Позивний Кобзар у нього. Він тож мені мені руку. Ще Тараса Григоровича. Да? Ні, це їхнє яблуко. Ну хай, йому хочеться. Руку пожирали. Ми тобі вирвемо. Я поняв, не поняв цей процес. Коля дуже в нас Кобзаря, всього наїзусь знає. А ну давайте запитаємо в нього. Давайте. Давайте. Коля. Ну що, що хочеш? Да. Любимий свій. Ну, свій любимий я зараз так, щоб навскидку, може, і не згадаю. Ну, який чітко знаєш? Декілька. Ні, ну, чітко не чітко. Кобзар подумав і вибрав для читання пророцький вірш. Оцей. В ньому суть того, що робиться наразі з ненькою Україною. Бог карає її за лукавих чад, чиї гріхи синовні, безчестя і зрада, і криводуш'я. Синовні гріхи відбилися на історичній долі, і, зокрема, що нам цікаво, сучасній, як видно з кліпу «Рубиком вниз», зроблений на цей вірш Шевченка. Погибнеш, згинеш, Україна, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрій розкоші країна. За що тебе Господь кара? Крає тяжко за Богдана чи за скаженого Петра? Чи за панів у тих поганих до краю нищить покара? Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу. Старший по позиції лейтенант з позивним Кобзар прочитав вірш по пам'яті увесь до кінця. Надаємо ще фрагмент. Вернися, мамо, і спочинь. Світли цю хату, опочинь, бо ти занадто аж втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбно я скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони в огні, що не спасе їх злобний цар, їх кроткий п'яний государь, що не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам в охляб сісти та утікати. Не втечете, усюди правда мста найде, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани тихо окують,
в село Назріще приведуть. І на хресті, отам без ката, і без царів вас біснуватих, розтнуть, розіпнуть, розірвуть. І вашою кров'ю собаки з собак напоять. Вірш Шевченка для лейтенанта не дань моді, а джерело для пошуків сторінок прихованої історії України та очищення її від підробок, спотворень і відвертої брехні. Ще є такі, як теж вони якби в парі йдуть. От спочатку і мертвим, і живим, і не народжують. І після нього тоді йде оцей осіяк. Тому що якщо вони не прочитають, не візьмуть в думу цю голову свою, цей мертвим і живим, там все розписано. Прям доборолась Україна до самого краю. Свої діти гірше ляха її роздирають. От. Це 200 років назад. Да, було написано, і тепер ми маємо. А чване те, що Польщу колись ми завалили, правда ваша, Польща впала, та й нас роздавили. Це 57-ма бригада, це наш знак, типу, народжені в бою, переводять. Добре, то я... Ми ще Костя Гордієнка. Ага. До речі, Костя Гордієнко разом з Дорошенком встав проти Московської Орди на стороні, в союзі з Карлом XII, коли Полтавська битва була. А, ясно, от, ясно, ясно. Костя Гордієнко, він же став своїми полками теж на цей. Ну так, скажімо, історія України мені до серця, так же я вчив в школі, я не любив історію. Там просто нагружали ту історію, яка треба була по програмі. А на той час, коли я вчився, по програмі радянського часу. Це. Ясно. Я в основному завлікаюся історією цією, що пишуть не історики, а от пишуть такі самі, що в них хобі. Типу. І вони не переписують історію, вони шукають архіви. Ага. І такі новшества виходять, що... Забута історія. Ну добре, дякую вам. Дякую вам. Не знаю, як для інших, для мене райське містечко 57-ї бригади стало знаковим. Ми побачили жінок на війні, матерів, що стоять поруч синами, і синів, що вміють не лише воювати, а й творити і перейматися майбутнім України. І знову Донецькі степи. Раю ми залишили в раю 95-ї бригади з новими подружками. Заберемо пізніше. Мусили до заходу сонця відвідати частину, якою давно опікується наша волонтер з Білої церкви Тетяна Василенко. Вона наразі на ходу дрімає, втома бере своє. Сергію теж би не завадило відпочити, але часу для цього у нас нема. Після цього бригада в особі зраден. Зенітка, дякує Петрику Юрію Федоровичу і всім білоцерківцям за таку надану гарну і нужну допомогу. Дякую. Василенко Тетяні дякуємо за її участь, те, що нам допомагає, те, що нас балують смаколиками. Дякуємо, що є такі ще патріоти нашої вітчизни, що не забувають. Привіт вам з передової, слава Україні. Героям слава. Всім, хто допомагає, підтримує Збройні Сили, ворога ми не допустимо, звичайно. Дякую. Я з такою допомогою. Білоцерківським жителям, які не байдужі. Дякуємо вам. Великий вам уклін. Все дійшло. А все ми вас дуже-дуже любимо. За такий тил фронт не стримає. А без хорошого тилу, що? Ніколи не буває перемоги. Це те, про що я кажу. Дякую, що ви є в нас. Стримно далеко, здається, їй місце тривогом, а в серці так добре і легко. Проблеми стають дитячими, оті, які вчора вбивали, і відстані не мають значення, коли там на мене чекають. Послухай, мене там чекають, ми звикли, що завжди так було, і на горизонті зникають. Близькі і далекі нам люди, а хтось аби просто сказати: послухай, мене там чекають, готовий весь храм свій віддати, та вже варіантів немає. Їдем, їдем.
Це ж від баби і люди. Баби і люди. Це від це жіночка люди. Така. Да. З Полтавщини. Бач? Оце її лапша, вона сама робить її. І хліб. Хліб оцей? І хліб, да. Слухай, може це смалець? А все. На маска, на хліб. На маска з вушків, на хліб. О! Смалець. Смалець, наверное, такий. Это надо убрать холодильник, его пропадет. Я хочу от себя лично, от своего подразделения поблагодарить наших любимых волонтеров, которые помогают нам защищать нашу страну. В частности, конечно, волонтерам Белой Церкви, Белоцерківського района и киевских волонтеров. Скажу, конечно, что без допомоги вашей, соответственно, у нас ничего бы не было, и нам, скажем так, вы создаете условия комфортные для того, чтобы мы защищали свою страну. А мы дякуем за борщ, за смачное сало с крупной сильей, за каву и душ, немов знов на свет народилися. И дякуем за то, что вы там есть на передовій, бороните нас. Большое спасибо нашим волонтерам за то, что помогают нам, особенно Шматко Раїсі Юрівні, ми дуже вдячні за оптику і, скажімо так, будемо більш бдітельні нести службу і охороняти нашу державу. Хотів заночувати в Пєсках, але комендант заборонив із-за дрона. Літав цілий день. Напросилися на ночівлю до нашого друга Михайла у мисливський будинок. Пізня вечеря. Вкусно. Смачно. Дякую, Назаєм. Все таке добре. А це у вас що, персики? Персики. Персики поспіли. Ще й трохи сили на жарти. Добре, це котлети Білоцерківські, так? Так. Да. Без хліба м'ясо відборне, нежирне. Та що ви кажете? Так. Да. Зараз покуштуємо. Пане Віктор, ви вже 4 з'їли, по-моєму. Так. А ви читали так? 4 аж, і славно. Я промовлю. Ніч проходить тихо. Вранці розглядаємо подвір'я. Тут гарно. Озеро. Рая говорить, що в ньому водилася риба. Пізніше в будинку несподівано зустріли Олега Сенцова. Але про це вже в наступній частині. На війні короткі сни, до віночі довгі дні, чорні хмари, білий дим, треба жити молодим. Гаслять гради по зірках, мов кордон чумацький шлях. Вчора тиша, бі тепер, а ла гер, коме ла гер. Посміхнися мені у чарівному сні, я тебе не залишу нікому. Посміхнися мені, дай долоні свої, скоро я повернуся додому.